Анна Трокай, завідувача відділом документів та наукових розвиток з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Раніше провідний бібліотекар Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. Вітаємо. Доброго ранку. А як настрій, як справи, як прокинулися? Все чудово, тому що сьогодні святковий день, ми святкуємо саме 30 січня, 15-річчя української Вікіпедії. Вітаємо. Так. Тому маємо такий привід для святкування і з нагоди святкування, хоча іменинникам зазвичай дарують подарунки, так? Також хочемо вам подарувати. Можливо, ви станете активними такими. Я люблю подарунки. Так, дописувачами, редакторами Вікіпедії. Дякую. І також зможете, так, помилуватися краєвидами, якщо ви займаєтеся світлинками, і це може вас надихнути. А що це зображено? Можна Підгорецький замок, Львівська область, так. А чому не Миколаївська? А тому що, коли вони оголошують якісь конкурси, так, всі бажаючі могли надсилати свої світлини, ми потім відбиралися, і от найкращі такі були зображені саме на листівках. Тому насправді Миколаївська тут написано, якщо, щоб ми не забували, так, що ось Підгорецький замок. Так, Підгорецький. 1871 року, так. Клас. Це золота підкова Львова. Ми вже казали перед рубрикою «Подія дня», що сьогодні український сегмент Вікіпедії святкує свій день народження. І це був 30 січня, день, коли написали першу статтю на Вікіпедії українською мовою. Так. Вона була про Ату. Так. Це дійсно так. Хоча зафіксовані такі перші спроби написати статті українською і їх туди розмістити ще з 26 числа, тому Вікімарафон, про який ми далі будемо розказувати, він і розпочався, да, так, з 26-го. Але дійсно, це була стаття «Атом», і дуже цікаво, тому що розмістила її людина, яка знаходилась в Японії. Так. Хм, цікаво. Але україномовного походження? Так, він підписаний, ну, там ніки, так, ми можемо тільки здогадуватися. Якщо вона україномовна, то можна. Так, так, цього... тому я думаю, що це, можливо, людина там працювала, і от вона змогла зробити таке перший вклад в українську Вікіпедію. Ви вже почали говорити про Вікімарафон. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке? В чому особливості? Особливості. До свого такого 15-річчя громадська організація Вікімедія Україна оголосила про початок Вікімарафону, який мав проходити 26-30 січня. І особливість його була така, що саме в цей термін, так, потрібно розмістити україномовну статтю саме для української Вікіпедії. Стаття могла бути на будь-яку тему, учасником міг стати будь-хто, і головне... Ніяких обмежень, по ніяких суті. Обмежень, так. Потрібно було просто зареєструватися, і щоб стаття відповідала вимогам самої Вікіпедії, так? Тобто вона повинна базуватися на авторитетних джерелах, вона не порушує авторського права, ну, і всі вимоги, які вони дають своєму переліку. Не обов'язково було писати це саме з 26 по 30 січня. Можна раніше було її підготувати, але розмістити потрібно було саме. Саме в цей період. І така чудова можливість, це окрім, ну, по-перше, кожен дописувач, він отримує подарунок, сувенір. І, який сувенір, який подарунок? Це були ручки, це були листівки, це були календарі, це був стікери з цукром, так. Від речі, знаєте, як називаються люди, котрі збирають ось такі стікери з цукром? Ні, не знаю. Глюкофіли. О, тобто вони залучили і тих, і людяники, і тому, ну, це завжди приємно отримати такий подарунок. І також особливістю Вікімарафону – це те, що були організовані зустрічі з дописувачами, які вже такі авторитетні, які вже давно цим займаються майже по всіх містах України. А скільки їх приблизно в Україні, якщо не секрет? Самих дописувачів на сьогодні зареєстровано понад 100 тисяч. Взагалі українська Вікіпедія, вона має понад 880 тисяч записів. Вона, це велика цифра, так? Так. Вона має понад 600 мільйонів переглядів. Це фактично 50 мільйонів в місяць. І от стільки респондентів. І дійсно цифра зростає. Це навіть прослідковується. І якщо так в цифрах говорити, там ми звикли,
звикли, що якби її, вона не обмежена, якби так, онлайн-енциклопедія, але якби її роздрукувати в такому нам звичному форматі енциклопедичного видання, то це було б приблизно 424 томи. І це лише українською мовою? Тільки українською мовою, так. Вона поповнюється. Ось. Це насправді дуже хороший показник і показує, що наші українці, вони постійно розвиваються і щось нове хочуть створити. Так, вони долучаються і вони в цьому працюють. Ну і от у нас була така можливість, ми дуже раді, що в нашій бібліотеці вчора ми стали учасниками Вікі-марафону. До нас приїхала адміністратор україномовного розділу Вікімедіа України, так, Нестеренко Оля, сама вона живе в Херсоні, і вона ділилася своїми знаннями, ділилася своїм досвідом. Вона дуже така відкрита, дуже така дівчинка. Коли ми тільки доєдналися до цього проєкту, це було в минулому році, там також був конкурс, і він був пов'язаний з наповненням саме краєзнавчим контентом. І щось не могли розмістити, ми їй телефонували, і вона нам допомагала. Тобто там оці різні нюанси, які трошки важко десь без допомоги їх зрозуміти, то вона завжди приходить на допомогу. Що розміщували цього року, яку статтю? Цього року ми залучили такі різні, хотіли різних людей, так, щоб і молодь, і дорослі, тому слухачі прийшли Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, також учнівська молодь у нас була, і всі бажаючі. І вони розміщували, Вікіпедія дала такі червоні посилання, на які можна було спиратися, так і вибрати їх за тему свою. А ми вже максимально допомогли зі збором інформації, щоб люди могли побачити і на практиці свої навички поліпшити. А можна було написати і на ту тему, яку ви собі обрали. Червоні посилання. Що це означає в Вікіпедії? Так само хотіла запитати, тому що на сторінці Вікі-марафону це на думку самої Вікіпедії України, так, ці статті мають бути. Але на сьогодні вони не написані. І тому, коли ви туди заходите, ви можете їх побачити, тому що стаття, яка вже є, це голуба, да, голубе посилання, а це буде червоне. Тому можна подивитися. Стосовно Миколаївщини, то там була, наприклад, географія Миколаївської області, такої статті немає. І, наприклад, музейні заклади Миколаївської області також, такої статті немає. А розділи були різні. Це і література, і мистецтво, і культура, і освіта. Тобто можна було там, де ти себе відчуваєш сильним, починаючи з зарубіжної літератури, Божественна комедія Данте, так? Ну і закінчується нашою класикою, це твори Шевченка. Можна було додавати, і сьогодні також можна. Я вас запрошую. Мета Вікі-марафону, наскільки я розумію, це популяризація самої Вікіпедії і української мови, так? Так. Української мови і не просто якби популяризація, так, а і розширити коло користувачів, тому що не обов'язково починати писати одразу статтю. Можна почати просто з редагування. І оці вікізустрічі, вони дозволяють це почути, зрозуміти, що я також можу вкласти такий свій маленький шматочок, і з цього вона буде більш така інформативна і більше перевірена. Тому кожен може зробити свій вклад. А чи кожну статтю можна редагувати? Якщо і ви... чи кожна людина, або ж мають бути якісь там права на це? Так. Якось перевірити. Ви реєструєтеся, отримуєте свій нік, і коли ви вносите правки, стаття буде переглядатися, потім вас перевірять. І тому, якщо вона не порушує цілісну картину, так, не порушує правдивість, так, і не показує односторонню цю тему, то ваші правки там залишаться. Це все можна побачити. Тобто кожна правка, яка буде внесена, вона буде там відображатися в історії, а людина, яка створила цю статтю, навіть отримує повідомлення на свою електронну пошту, що хтось зацікавився і вніс ось такі правки. Тому ви, будь ласка, перевірте. Друже, подобається так тобі це чи ні? Чи ти з тим згодний? Не можна повернутися і виправити за свою думку, але це тоді вже буде з одного боку. Так? Ми маємо його показувати так цілісно. А, тобто, по суті, кожен може так змінити щось, написати свою статтю, але вона все ж таки буде перевірятися. Вона буде перевірятися і має відповідати критерію значимості. Тому що, як про себе написати, якщо ти просто гарна людина, то це дійсно, тоді вона буде дуже велика і, втратиться сенс взагалі енциклопедії, так? Як ми це розуміємо. Це ж має бути наукова стаття все ж таки, так? Так. Перевірено і з фактами. Так. Тому обов'язково посилання на джерела.
джерело не може бути одним. Це як мінімум там до 5 джерел. Друковані інтернет-ресурси, але вони мають бути правильно оформлені. Чомусь одразу згадую університет, курсові, дипломні роботи. Це також наукова робота, до цього потрібно ставитись відповідно. Так, тому ми як бібліотека, ми забезпечуємо саме майданчик такий, да, у нас документні ресурси, та, багаті, і ми можемо знайти інформацію на будь-яку тему, яка може тільки зацікавити. Тому так. І от в цьому і є важливість. Просто розмістити статтю, яка не відповідає, да, то воно захаращує. Ну, направду. А коли ми працюємо над цим, коли вона стає науковою, хоча вона, Вікіпедія все підказує. Яка має бути тема, які можуть бути розділи, якщо це біографія людини, так, там творчість, дані особистого життя. Тобто це все вона підказує, як такі шаблончики, їх можна заповнити, і з цього виходить дуже така гарна картина вже. А як себе проявили наші миколаївці вчора на зустрічі? Які були цікаві запитання, можливо? Запитання були різноманітні, абсолютно. Тобто, починаючи від того, яку можна обрати тему, так, і допоможіть, будь ласка, запаролитися, так, закінчуючи навіть, ви сюди приїхали, так, за які кошти? Найрізноманітніші запитання. Найрізноманітніші. І я розуміла, що молодь, у них були такі більше питання, вони дійсно думають над тим, щоб також долучитися, і десь собі так уявляють, що з цього можуть мати навіть для себе такого корисного не тільки як хобі, так, пізнавального характеру, або якщо б вони цим займалися більш професійно. Тобто цим ще можна заробляти, наскільки я правильно розумію? Ні, зараз вона абсолютно безкоштовна. Ні, не шкода. Ці знання все ж таки потрібні залишатися у вільному доступі, щоб кожен, у кого є доступ до мережі інтернет, зміг ними скористатися. Тим паче, що ми знаємо, список мов просто величезний. Сьогодні це сувеніри. Ну, це дійсно хобі. На сьогодні це залишається хобі, але ви дуже так влучно окреслили взагалі ідею, яку... Це взагалі мета у Вікіпедії, наскільки розумію. Так, це Вікіпедії... Її один із засновників, він саме так і сформулював, що уявіть собі світ, в якому кожна людина може вільно ділитися знаннями людства. Тому оце була головна мета, яку він вкладав взагалі в створення цього проєкту. І головне, щоб ці знання були обов'язково перевірені. Так, так, це вимога, дійсно, і побажання, і вимога, яка є від Вікіпедії. Чи створилось після цієї зустрічі якесь коло шанувальників Вікіпедії, які займаються цим більш професійно, ніж звичайні юзери? Я маю надію, що вони до нас прийдуть, тому що, але зацікавились дуже старші люди, от дійсно. Вони так активно включилися. Для них це було нове, мабуть. Можливо, да, так, дехто й не знав. Вони активно долучилися писати статті. Тобто Оля була приємно вражена, вона каже, зазвичай в мене, коли я там провожу такі зустрічі, так, то я один день їм розказую, показую, а на наступний, можливо, ми встигаємо зареєструватися. Ні. Вони прийшли, вони вислухали, задали питання і давай реєструватися. Притом вони її просили і дійсно потім вибирали тему, думали і починали. Не відкладаючи це на завтра. Які молодці насправді. Так, вони от старші люди, так. А діти, молодь, так, вони, звичайно, чудово, що вони це почули, так? Вони зрозуміли оці базові такі речі. І я бачила, що до неї потім підходили, так? І запитували. Також прийшли прихильники взагалі Вікіпедії, які давно вже користуються, які мають такі авторитетні статті. Вона мені про це потім говорила, що дуже приємно було з ними познайомитися. Ну і вони також могли вирішити якісь такі практичні завдання, які їм а як же ж цей авторитет встановлюється? Вона переглядала кількістю переглядів? Кількість переглядів, кількість виправлень. Популярність самої статті, так, мабуть? Так, і взагалі наповнення. Тобто, чим більша стаття, чим повніше вона розкриває певну тему, так, тим вона є і цінніша, так? Ну і джерела. Дійсно, як в університеті, але чим більше джерел, тим якби це показує і демонструє її таку об'єктивність. І нагадайте, що сьогодні ще можна долучатись, так? Так, сьогодні ще можна долучатися, сьогодні святкуємо. Приходьте до бібліотеки, маємо інформацію, маємо документи і, звичайно, технічну підтримку, яка в подальшому, і професійну вже консультацію, для того, щоб стати волонтером, адміністратором, патрульним Вікіпедії, тому що там така ієрархія, дуже цікава. Вау! Так, є патрульні Вікіпедії, тобто не можна так, ну, ми розміщуємо, так, але є люди, які відслідковують. Перевіряють, так? Так, їх називають так. Їх не призначають, скажімо так, зверху, так їх обирає сама спільнота. І от на них покладені такі обов'язки. Оля патрульний. Цікаво. Так. Ти як все серйозно. Я не знав, що є така посада. Є. Патрульний
Вікіпедія, як звучить, а? Гарно. Так. Коли це така тендітна дівчинка, так, то це взагалі класно, так. Анно, дякуємо, що завітали до нас. Сподіваюся, що український сегмент Вікіпедії буде лише розширюватись. Сподіваюся, що взагалі цей проект буде лише розширюватись, тому що це по-справжньому вільні знання, доступні кожному, в кого є доступ до інтернету. А у наш час він є майже у кожного. Я вам також дуже дякую за запрошення і будемо інформувати про різні такі наступні цікаві конкурси, які проводить Вікіпедія. Так, друзі, нагадаю, що сьогодні з нами була Анна Трукай. Дякуємо ще раз, що завітали.